Студії експерт Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Володимир Дубровський. Добрий вечір, пане Володимир. От ми зараз чули про кредити. Україна весь час, минулий рік, нарощувала свої запозичення, і вона буде робити це надалі, щоб віддавати старі кредити. Як виходити з цієї ситуації? Справді виходити дуже важко, тому що навіть бюджетний дефіцит цього року виявився менший, ніж очікувалося, тому що не вдалося запозичити ті гроші. Вся Європа затягує паски, Україні, на жаль, теж треба затягувати паски, але це йдеться не просто про соціальну сферу. Насамперед, йдеться про ту непрозорість, яка існує, наприклад, в тому ж Нафтогазі. І інші такі речі, які можна було б і треба було б скоротити. І ось такий дефіцит державних фінансів, він призводить до того, що в Україні мають відбутися якісь зрушення. Такий високий ВВП і така низька інфляція. Як уряду вдалося досягти цих цифр? Ну, почасти йому пощастило, тому що в нас зібраний дуже гарний врожай, і не тільки зернових, але й овочів. І це дозволило знизити ціни просто це призвело до зниження цін на певні продукти харчування. Що стосується ВВП, ця картина змішана. Тут був елемент продовження виходу з кризи. Вихід з кризи почався ще з березня 2009 року, продовжувався 2010 року, і поступово це така загальносвітова закономірність. Після кризи економіка відновлюється отак ось по експоненті. Чому боргова криза в Європі не вплинула на ВВП? Вплинула. Я ж кажу, що це змішана картина. Вона вплинула, але тільки в останні місяці. В останні місяці вже ми мали зниження промислового виробництва, кризу на ринку металів. І наступного року ці райдужні прогнози про 5-6% зростання, я не знаю, на чому вони базуються. Прогноз Світового банку 2,5%. Якщо вдасться домовитися щодо ціни на газ, то, можливо, це буде 3. Але якщо будуть розвиватися події так на європейському ринку, на американському ринку, на світовому ринку, то навряд чи вдасться взагалі вийти на будь-яке зростання. Ціна на газ для підприємців, вона наближається до 5 тисяч гривень за 1000 кубометрів. І як в цій ситуації виживати підприємцям? Пристосовуватися. Ну, наші металурги, наприклад, вони заздалегідь почали це робити, вони почали нарешті виводити з експлуатації мартенівські цехи, які споживали дуже багато газу, замінювати їх на конвертери, як це в всьому світі відбувається. І так само варто робити всім іншим, навіть якщо уряду вдасться раптом домовитися про дешевий газ, це не означає, що дешевий газ буде завжди. Ну, принаймні, до 2015 року Росія хоче свої власні ціни, внутрішні ціни вивести на світовий рівень. Ну, тоді вже точно не буде жодного дешевого газу. Якщо підбивати підсумки року, податковий кодекс, наскільки він працює зараз для підприємців і наскільки він ефективний? Ну, все, що влада робить для своїх, вона робить на користь їм. Так, тут є бізнес, який від цього дуже виграв. Можна сказати, що виграли, можливо, не тільки пов'язані з владою, але ті, хто очікували повернення ПДВ, бо з поверненням ПДВ стало нібито краще, але це не всі. І що стосується малого бізнесу, то принаймні до введення нової спрощеної системи він дуже сильно програв і втратив не одну сотню тисяч робочих місць. Середній бізнес потерпає від рейдерства, від того, що в нього просто роблять, як казав Дон Корльоне, пропозицію, від якої не можна відмовитися, і забирають просто бізнеси, забирають частини бізнесів. Тобто для всіх, хто не пов'язаний з владою, цей рік був дуже сумний і такий тривожний. Відповідно, такий прогноз? Ну, прогноз взагалі дуже непевний, тому що не зрозуміло, якщо це буде продовжуватися так лінійно, і так будуть падати рейтинги влади, і так буде продовжуватися з економікою, то нас очікує якийсь великий вибух, як кажуть. Великий вибух – це те, від чого пішов всесвіт, так? І що буде після цього, невідомо. Або влада зупиниться, і будуть якісь справжні реформи,
або буде великий вибух. І останнє запитання в рамках нашої розмови. Минулого року уряд і Нацбанк стримували курс гривні. Яким чином це відобразиться на економіці і чи, може, варто було допустити невеличку девальвацію? Це дуже важке питання, особливо з огляду на борги, бо велика частина державних боргів в іноземній валюті або номінована, або просто це запозичення в іноземній валюті. І якщо курс кудись сунеться, то автоматично державний борг зростає. З іншого боку, втримувати курс таким, яким він зараз є, вдавалося тільки за рахунок того, що був якийсь приплив капіталів, власне кажучи, ті ж самі металурги інвестували в своє виробництво, продали Укртелеком, але загалом тенденція на відплив капіталу, тобто з фінансової сфери капітал відпливає. Інвестори, які вкладали під те, що Україна колись буде в Євросоюзі, свої гроші виводять. Коротко, буде девальвація гривні в цьому році? Напевно, так. Дякую вам, пане Володимир. В студії був експерт Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Володимир Дубровський.